Хорубіжному дільничий офіцер поліції Олександр Петров заснував та тренує команду із настільного хокею. Своє хобі поєднує із основною роботою. Про це далі в сюжеті. Це міський клуб із настільного хокею, який більше 3 років працює на базі опорного пункту правопорядку. Старшокласник Микита згадує, як потрапив сюди вперше. Ігра не подобалась. Потім пригласив тренера ще раз. В дальнейшем начал как-то привыкать к игре, приловчился, начал что-то уметь, ну, более-менее распасовку, удар, тактику понимать. И в дальнейшем мне понравилось, я начал ходить. Тренує Микиту дільничий офіцер Олександр Петров. Розвивається моторика рук, внимание, виносливость, реакция, терпение, какая-то фантазия, то, что тут можно импровизировать, какие-то приемы, тактику. Ну и не только. Уделяется на каждый матч между соперниками 5 минут. У клубе проходят и международные змагання. Саме прошлого року був проведений перший міжнародний турнір з настільного хокею у місті Рубіжному. В цьому турнірі приймали участь громадяни не тільки України, а ще Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Клуб відвідує близько 15 старшокласників. Юлія Щербак, новини на Суспільному.